Два роки тому Коваль став 34-м містом в Україні, де запрацювала патрульна поліція. Основними завданнями ковальських патрульних є безпека дорожнього руху, контроль громадського порядку, реагування на звернення ковальчан. За 2019 рік працівники патрульної поліції опрацювали близько 9800 викликів, які надійшли на лінію 102. Складено близько 14 тисяч адміністративних матеріалів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Близько 1700 адміністративних матеріалів в забезпеченні безпеки громадського порядку. Безпосередньо працівниками відділу виявлено 120 фактів, які мали ознаки кримінальних правопорушень. З них 83 події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Середній вік патрульних – до 30 років. Із 63 працівників ковальського відділу – 14 – жінки. Дмитра та Юлії професія не лише зблизила географічно. Він з Чернівців, вона з Луганська. А й поєднала у почуттях. Я заступив декілька разів на лінію, і мені одразу вже сказали, ти будеш їхати в Коваль у відрядження. Патрулька працює в Ковалі вже 2 роки, і я сюди приїжджав 5 разів. Ну, 5 разів я сюди приїжджав не просто так, я тут знайшов Юлю, вона також сюди приїхала у відрядження. Дуже сподобалась Волинь, місто зачарувало, люди, колектив дуже гарний. Почали разом працювати, почали в нас знаходити спільні інтереси. Дмитро та Юля були разом у різних екстремальних ситуаціях і завжди довіряли один одному та діяли в інтересах людей. В нашій службі головне – це довіра. Ми затримували багатьох людей за порушення громадського порядку. І багато хто з патрульних хлопців інколи не хочуть заступати з дівчатами, тому що вони можуть бути трішки не впевнені, як вони поведуть себе в тій чи іншій ситуації. Але в Юлі я був впевнений на всі 100%. Я всім довольна, це була моя мета головна, я її досягла. І тепер моя мета – далі продвигатись по кар'єрі. Щодня на зміну в Ковалі заступають 4 екіпажі патрульних. Їхні колеги також патрулюють міжнародну трасу «Київ-Коваль».